Тиждень тому відкрився музей народної архітектури та побуту України. За цей час музей «Просто небо» в Пирогові обзавівся новим експонатом. Це керамічний бронежилет, який виготовили майстри з Ірпеня. Він чудом вцілів після окупації міста російськими загарбниками. Майстер власноруч перевіз крихкий бронежилет, створив його рік тому, ніби перечуваючи загрозу тут, на Київщині. Чим ще особливий цей витвір, розкаже наша колега, журналістка Оксана Опришко. Оксано, будь ласка, вам слово. Бачили на власні очі, розповідайте. Так, приїхали до музею під відкритим небом Пирогова подивитись на новий експонат, який днями сюди потрапив. Ось ви, власне, можете його бачити. Це керамічний бронежилет. І все правильно ти сказала, Ілона, він має таку містичну історію. Його зробив ірпінський майстер ще рік тому, начебто перечуваючи, що в Україні станеться ось таке лихо, війна. І, знаєш, за час війни ми побачили вже багато справжніх бронежилетів, і цей керамічний, він дуже подібний до справжнього, витончена робота. От майстер відтворив кишеньки для всяких речей солдатів, але найголовніше стилізував його під вишиванку. Ось ви бачите, такий тут орнамент, начебто на захист власника, ну і всіх наших вояків, які зараз воюють на фронті. І детальніше дізнатись про цю цей експонат маємо змогу у завідувачки відділу нематеріальної спадщини Інни Кукліної. Вітаю, пані Інно. Отже, наскільки цінний цей експонат? Я знаю, перед тим, як він до вас потрапив, його ж викупили, так? Так. Інформація про цей експонат до нас долинула від нашого колеги. Василь Соловій зараз у війську. Через волонтерів, «Слід до своїх», є така громадська організація. Поширилася інформація про існування цього предмету, дійсно історія вже річна у нього, його існування. І автор продав цей предмет донату, який заплатив $315, і врешті автор віддав ці гроші назад до війська. Це велике значення. Душа, вона залишається сильною тоді, коли вона віддає і піклується про інших, так як роблять наші воїни. Пані Інно, коли відвідувачі зможуть побачити цей експонат? Я знаю, там якісь треба бюрократичні процедури пройти, так, перед тим його виставити на показ? Ну, це більше музейні процедури. Треба пройти певні рівні оформлення цього предмета. Врешті буде розроблена концепція, ми йому дамо своє місце ідейне, і тоді наші відвідувачі, гості і воїни, ті ж самі, повернувшись, зможуть глянути на цей предмет, який, можливо, комусь врятував життя. Пані Інно, про життя музею за час війни. Чи все вціліло? Чи є відвідувачі? Чи повертаються, можливо, відвідувачі? Ну, як кажуть, в такий час треба дуже обережно говорити, але слава Богу, слава нашим воїнам, слава нашій родовій силі. Музей наш стоїть, він розквітнув, зроблено дуже багато роботи, всі наші служби відпрацювали від А до Я. А зараз, з 18 числа, коли був День музеїв по всьому світові, ми відкрили свої двері, і в результаті у нас дуже багато відвідувачів. Люди скучили за красивим, мирним селом. І дай Боже, дуже скоро ми розкинемо обійми і приймемо всіх, хто до нас завітає. Отже, друзі, кияни та гості міста, приходьте до музею, тут на вас чекають, тут є на що подивитися, тут вже підготували багато цікавих екскурсій, майстер-класів, виставок. Найближча, здається, буде 10 червня, так? І наостанок нагадаю, що квиток для дорослого відвідувача коштує 100 гривень, а для дітлахів від 25 гривень до 50 гривень, в залежності від віку. Інно? Ілона, ой, так, Ілона. Оксана, так. Дякую за цю інформацію. Слухай, ну дійсно, є тепер куди сходити, є тепер куди поїхати, побувати на природі, тим більше щось і відкрити, і музеї, відкрили ботанічний сад Гришка. Тобто вже є киянам і жителям Київщини де побувати. Ну, а тим більше, коли є такі цікаві експонати, як керамічний бронежилет. Дякуємо за цю інформацію. Оксана Опришко була з нами на зв'язку.